Нині на басовому коті кипить робота. Тут працюють робітники тресту зеленого господарства. Вони ремонтують лавки, фарбують смітники та встановлюють кабіни для переодягання. Кажуть, роблять усе для того, аби гідно відкрити купальний сезон. У робочому арсеналі пана Олександра і знаряддя праці, і вправність власних рук. Він встановлює нову лавку. Попередня взимку не витримала наруги невідомих. Буду закапувати нові кронштейни і нові рейки. Повністю стає один кронштейн, тільки залишився живий. Ті два зруйнували. Ну то зараз закопаю і зроблю. За кілька днів на басовому куті запрацюють і фонтани з питною водою. За їхнє оновлене дихання відповідає пан Іван. Чоловік чим найміцніше вкручує елементи з нержавійки. Каже, таких питних джерел тут традиційно буде 4. На зиму знімається, щоб не розмерзалися, не покрали, будемо так говорити, правду кажучи. Відрегулюється, там краник стоїть знизу, відрегулюється на якусь тиск і... Ціле літо. Приходьте купатися і попивайте водичку. Окрім лавок та смітників, працівники тресту оновлюють зовнішній вигляд і решти пляжних декорацій, так званих грибочків, а також душових кабінок. На деревах обрізають зайве гілля, а за кілька днів встановлять інформаційні таблички та туалети. А ще обіцяють прибрати пляж, який нині виглядає не дуже привабливо, та завести сюди свіжого піску. Пісок також сьогодні казали, що буде завозити міський ШЕО сюди. Тоді буде розсипатися пісок, воронуватися, розпушуватися. Подальшому буде готуватися пляж для відкриття. А скільки має зараз? 10 машин. До початку сезону готуються і рятувальники. Васюкутське озеро якраз сьогодні будемо чистити дно, виставляти бої. Границю, де можна купатися. Почистити комунальники, щоправда, лише від фізичного сміття, обіцяють і саму водойму. Загалом рівняни на території Басівкутського пляжу додаткового комфорту не відчують. Нічого нового не буде, ми зробимо так, як воно було, але постараємося, щоб воно ще було краще. Підтримання буде постійно в належному санітарному стані, буде часом вивозити сміття і тому подібне. Офіційно пляжний сезон на головній міській водоймі мають відкрити 15 травня. Втім, чи відбудеться це саме цього числа, поки невідомо. Своє слово ще мають сказати міські санепідеміологи. Нині вони взяли проби тутешньої піску та води. Результати їхнього аналізу, кажуть, будуть відомі за 3 доби. Тоді ж з'ясується, чи відпочивати на басовому куті безпечно для здоров'я. Ірина Василовська, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».